Вже втретє у Чернігові за підтримки ФСТ «Україна» відбувся традиційний футбольний турнір «Зимова іскра». Цьогоріч участь у змаганнях взяло 9 команд. Але у фінал потрапили лише дві найсильніші – ЮСБ та Десна, за яку грають футболісти 1994 року народження. У многих вже великий футбол закінчився, сезон закінчився, а ребята как бы ще в пилу. Есть много времени, и погода, я скажу, что в этом году удалась. Меньше снега, и с большим удовольствием ребята проводят в этот час время. Много свободного времени, и где-то нужно свои силы применять. А еще впереди много времени, чтобы отдохнуть, и этот кубок всегда как бы в тему, и он всегда успешно проходит. Інтрига в матчі тривала до останньої хвилини. В основний час переможця не було виявлено. Команди влаштували результативну нічию 3-3, тому доля володаря кубка вирішилася лише у серії післяматчевих пенальті. Найбільш стійкішими виявилися футболісти Десни, які реалізували всі пенальті, а ось ЮСБ одного разу схибив. Ця фатальна помилка суперника і стала вирішальною, яка допомогла Десні стати володарем кубка «Зимової іскри». Ну, гра була дуже тяжела, звісно. Могли виграти, звісно, і, звісно, могли програти. Ну, что радует, то, что нам, мы год, целый год уже не можем, ну, нас никто не может победить. Вот только вот это радует. Ну, по пенальти никогда нам не идет, получается так. Была интрига сегодня. ЮСБ очень серьезная команда. У них достаточно хороших футболистов. Ну, пенальти, лотерея победила. Тут как бы нельзя сказать, кто сильнее, это лотерея. Самое главное, что мы получили очень приятные эмоции насчет этого турнира. Благодарность всем, кто организатор этого турнира. Благодарність всім тренерам, благодарність болельщикам, що приходять нас ще й підтримують. Зимова іскра стає все більш популярним футбольним турніром у Чернігові. Вже за тиждень команди розпочнуть боротьбу в зимовому чемпіонаті, який триватиме до березня наступного року.